Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. F16 є провісником перемоги, коли і як західні винищувачі змінять конфігурації війни. Детальніше у дописі аристократії. Варто розраховувати, що вже вересень жовтень стануть вирішальними, коли Кремль не зможе навіть вдавати оптимізму щодо своєї воєнної операції. Усі ключові меседжі з цього приводу очікувано прозвучать на G7 за участю Володимира Зеленського. Винищувачі четвертого покоління, навіть не кажучи про п'яти, сьогодні такі ж всесильні, як Бог Зевс у грецькій міфології. Він контролював стихії та керував небесними силами. f 16 може ще більше. F-16 багатоцільовий винищувач бере на борт 5-8 тонн гостинців, бомб та ракет. Здатен підтримати. Сухопутні частини у наступі, використовуючи керовані та не керовані авіабомби, ракети, реактивні снаряди. F-16 це 4 в одному, перехоплювач, винищувач, бомбардувальник і штурмовик. F-16 також працює як платформа для ракет протиракетної та протиповітряної оборони, тобто здатен перетворюватися на літаючий Хаймерс чи Айріс Ті. До дальності ракет додається бойовий радіус самого винищувача. Він може залітати на тисячу кілометрів у тилу ворога. Сучасна авіація, якоюсь мірою є зброєю масового знищення, адже 5-8 тонн бойового навантаження, здатне Знищити будь-який укріп район. В еквіваленті це щонайменше 250 ракет Хаймерс, якщо рахувати по бойовому елементу. Спершу авіація протягом тижня двох протирадарними ракетами вибиває ППО окупантів, а потім починаються ракетні обстріли та бомбардування. Дві три ескадрилі F-16 здатні зламати хребет рашистській обороні, як кажуть військові: хто контролює небо, той контролює війну. Напередодні G7 було зрозуміло, що Україна отримає F-16. Питання: скільки, коли й від кого, скільки і від кого це прості запитання. Є три потенційних донори, які приходять на F-35. Це Данія, Бельгія та Нідерланди. Загалом трійця виводить із експлуатації 139 винищувачів. Якщо ж говорити про цей рік, то йдеться про одну дві ескадрилі від Нідерландів та одну від Данії. Тобто загалом від 24 до 36 машин Defense Express. До речі, нові невживані борти не лише коштуватимуть в рази дорожче, але тут вступає такий фактор, як час. Черга за ними розписана на 10-річчя вперед. ЗСУ важливо не лише отримати сам літак, але й озброєння. Без них F-16 це лише літаюча платформа. БК та запчастини складають 50% загального чека машини, і тут, очевидно, мали б сказати слово наші американські партнери. Літаки потраплять в Україну, коли завершиться підготовка пілотів. Орієнтовно, це вересень-жовтень. Саме 3-4 місяці. Потрібно на навчання льотчиків першого другого класу. Сподіваємося, саме тоді Зевс, верховний бог четвертого покоління, промчить на своїй вогняній колісниці ватними оборонними шеренгами окупантів, і в них геть зовсім вигорить віра у царя і отечества. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!